Мої вітання всім, хто вечір четверга проводить разом з телеканалом «Зет» у прямому ефірі «Акценти». І сьогодні підбиваємо річні підсумки для Комунарського району. Тож до студії запросили Олександра Кузьміна, голову Комунарської райадміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Ви також маєте можливість долучитися до нашого спілкування. 223-9101 – телефон, за яким можна поставити запитання гостю. Також пишіть на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Ми чекаємо на ваші дзвінки та коментарі. Отже, пане Олександре, 2019-й що змінив у районі? Був вдалим цей рік чи ні? Як ви можете оцінити його? Хороший год для району, много зроблено. Ви знаєте, що продовжалась реконструкція парку імені Гагаріна. Сьогодні, я думаю, що це один із кращих парків в місті Запоріжжі. Зроблені дорожки, встановлені нові фонарі, стоять бесідки, урни, ограждення. Вы знаете, если раньше парк Гагарина, мы делали такие статистические, если можно сказать, исследования, посещало 2-3 тысячи человек, то сейчас в выходные дни до 10 тысяч человек собираются в парке Гагарина. Много сделано в плане благоустройства района. Больше 10 тысяч квадратных метров внутриквартальных дорог, центральные дороги, имеется в виду улица Совхозная, улица 40 лет Победы. Много сделано в плане строительства. Значит, смотрите, у нас сделаны проекты на улицу Нагнібіди, зроблені проекти на автозаводську, зроблені проекти на Новокузнецьку. Це ремонти доріг. Да, і на ці вулиці вже виділені гроші в наступному бюджеті. А скільки освоєно в цілому на благоустрій у районі грошей? Це більше, ніж минулі роки? Так, да, більше, ніж в минулі роки. Да. У нас хороші показатели. Я вам, якщо можна, зроблю небольшу характеристику району. От на сьогоднішній день у нас в районі проживає 132 тисячі чоловік і 104 тисячі избирателей. 707 домов высокоэтажной застройки, 8 тысяч домов – это частный сектор, 23 квартальных комитета, 17 общеобразовательных школ, 21 детский сад. Помимо этого, у нас в двух школах открыты по три группы дошкольных учебных заведений. Это в 90-й школе и в 110-й. Почему в 110-й? Это 4-й микрорайон, жилмассив Южный, там, где были проблемные вопросы с наполнением детских садов. Значит, с открытием этих групп, ну, очередь явно ушла вниз. Вырегулировалась, да, ситуация. У нас 10 больниц. Из них 5 больниц областного подчинения и 5 больниц, которые городского подчинения. У нас 2 спортивные школы, 4 музыкальные школы. На сегодня это один, наверное, из немногих районов, где продолжается жилищное строительство. У нас строятся дома в 4-м и в 5-м жилмассиве Южном. И вы знаете, наверное, показателем того, что Коммунарский район на сегодня, ну, во-первых, это один из самых экологически чистых и зеленых районов. Вот если квартира в центре Запорожья стоит, допустим, там 30 тысяч, то на Песках она уже стоит 35. А это показатель того, что район все-таки пользуется спросом. Ну, в целом, я так зрозуміла, що ви позитивно оцінюєте цей рік, да, для району і, власне, роботу, яка була зроблена. І гадаю, що ви зі мною погодитесь, і ви на початку програми про це сказали, що одним з найпомітніших проєктів Комунарського району можна вважати реконструкцію парку Гагаріна. Чергові роботи розпочалися там навесні, і вже влітку запоріжці змогли прогулятися оновленою територією. Журналісти «Акцентів» зазирнули до наших відеоархівів та пройшлися парком вже зараз. Давайте подивимось сюжет. Цьогоріч у Комунарському районі реконструювали найбільшу зону відпочинку – парк Гагаріна. Оновлювати його розпочали ще у 2016-му. Проте через проблеми із підрядником роботи призупинили. Цієї весни ремонт у парку відновили, реконструкцію розбили на кілька етапів. Я думаю, що жителі Космічного мікрорайону, які тут відпочивають, будуть задоволені тим, що у них з'явиться, як кажуть, вже в більш такому, я вважаю, доброму такому стані. Це центральна частина цього парку Гагаріна, а також дитяча така площадка з різними, скажімо, там, атракціонами, будемо так казати, для того, щоб могли діти відпочивати. За так званим весняним проєктом на дитячому майданчику будували зону зі спеціальним покриттям, яке допоможе уникнути травмалечі при падіннях. Вот это у нас полумесяц идет со ступеньками. Здесь тоже травмобезопасная аллея. Ограждение будет от лавочек, потому что здесь установлены лавочки, ну, чтобы дети не падали. Ще за кілька місяців у парку з'явилась сучасна дитяча зона відпочинку із різноманітними гойдалками, гірками та каруселями. Місця для прогулянок облаштували урнами, лавками, зробили освітлення та вклали тротуарну плитку. У парку вистачає відвідувачів і зараз, хоч на вулиці вже не так і тепло. Красиво стало в парку, можна посидіти везде. Нічого було, ну,
Зараз краще. Мені подобається. Багато людей, більше стало людей тут. І чистіше, мені кажеться. Трошки чистіше. На цьому реконструкція парку Гагаріна не закінчується. На черзі четвертий етап робіт. Вимощення бокових алей, реконструкція виходу до райадміністрації та будівництво ще одного дитячого майданчика. Ілона Скидан, Ілля Гірник, Дмитро Драгунов, телеканал ЗЕТ. Олександр Кузьмін, голова комунальської райадміністрації, сьогодні гість акцентів. 223-91-01 – телефон, за яким можна поставити запитання у прямому ефірі. Також пишіть на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Пане Олександре, наскільки необхідною була реконструкція цього парку, тобто в якому він був стані, і на 2019-й встигли все заплановане? Значить, я вам хочу сказати, що ми закрили повністю все фінансування. Сьогоднішнім днем проплатили останній проєкт. На наступний рік запланована четверта черга реконструкції парку Гагаріна. Тут в сюжеті освітили ті роботи, які будуть. Уже виділені гроші. Сесія, яка приймала бюджет, утверджена сума на наступний рік. Тут немного не все показали. Зроблено великолепні дві остановки по вулиці Європейській і по вулиці Ситова, справа і зліва. Ми продлили автобусний маршрут «П'ятерка», він тепер закінчується не на автоколонії, а йде аж на вулицю Олімпійську. Тобто люди Шевченківського району можуть проїхати не тільки до вулиці Космічної, а поїхати по вулиці Ситова, потім по вулиці Європейській і опуститися вниз на вулицю Олімпійську. Тобто проїхати через весь Космічний мікрорайон. І парк Гагаріна, виходить, справа і зліва по маршруту. Тобто добратися в цей парк тепер можна ще й транспортом. Дуже удобно. Плюс зроблено, у нас возле парка знаходиться ЗАГС. Сам сделали парковку под автомобили, большую парковку. Теперь они не будут мешать проезду по улице Сытова. И поставили две великолепные альтанки. Там такие беседки со столами, но очень красивые. Вы фотозоны знаете, не облаштовывали? Сделали так фотозону, восстановили собак вот этих целующихся полностью, поставили новые беседки. Мы вчера с замом обходили как раз парк, смотрели. Вот после вот этих актов вандализма, к сожалению, каждую субботу, воскресенье нам приходят нехорошие сведения о том, что наши люди, ну скажем так, ну... К сожалению, к огромному. Хотела запитати, да, яка у вас ситуація? То урна, то лавка. Знаете, последнее время меньше, но все равно есть такие. Если раньше у нас чуть ли не каждую неделю было, то это за последний месяц, последний раз, вот эту субботу получилось такое. Но очень красивый парк. И я уже говорил о том, что если раньше 2-3 тысячи, то теперь до 10 тысяч человек в парке. Гуляют. Да, и приезжают, причем не только жители Космического, приезжают с Пескова, приезжают с поселка Чкалова, Смирного. Но я людей почти многих знаю в районе у нас. И вот встречаешь, особенно молодые мамы с колясками. Ну, это просто красота. А летом, весна, просто замечательно. А скільки коштів ще буде освоєно у цьому парку? В этом году мы уже смету закрыли, на следующий год запланировано в бюджете, яка сума? Предусмотрено 900 тысяч. Плюс городской голова, он держал под контролем вот этот вот вопрос парка благоустройства, проводил там чуть ли не каждую неделю совещание. Он изменил, кстати, вот эти фонари, установка фонарей высоких, это тоже по заданию Владимира Викторовича. И сейчас запланированы деньги на то, чтобы вот эту вот прилегающую территорию к зданию районной администрации с выходом на улицу Чумаченко сделать единой проходкой, и будет у нас тут со Северокольцевой через весь парк аж на улицу Чумаченко красивый такой проход, выход. Так что это подарок будет для жителей района. Ну, ви сказали, що і мешканці району і самі трішки псують так майно встановлене. Наскільки збитки великі через це? Ну, ви знаєте, ми стараємося це все швидко устраняти. Ну, але ж це ж все одно витрати. Так, це гроші. Як кожна урна 500-900 гривень, а там, якщо лавочку робити, ну, це поки закриваємося рейками, а якщо ціле, то це 1,5-2 тисячі. Угу. А як ви з цим боретесь, крім того, що ви замінюєте зіпсоване майно? У нас дуже хороші взаємовідносини з райвідділом і з патрульною поліцією, з вновь созданою патрульною поліцією. Змінили маршрути поліції і райвідділ, коли участковий проходить суботу-воскресенье, а патрульна поліція об'їжджає парк 4 рази за ніч. Угу. Тобто контролюють, проїжджають, дивляться. Ви вважаєте, через це зменшилось? Конечно, так? Конечно. І ну... не тільки поставили 35 нових фонарів. Новые опоры, новые фонари, он теперь по-другому... Не заховаются вже. Да, он теперь по-другому освещен, он светится. А камери відеоспостереження не плануються, чи ви вважаєте, таке не потрібно? Ну, от як поставити? Як для захисту? Від... У нас є в парку на вході і на виході камери, які стоять на торговому центрі на Варусі, вони направлені в паркову зону. І з цієї сторони, де у нас кафе, з цієї сторони теж встановили камеру наблюдення. А у нас в плані ремонту здання районної адміністрації ми хочемо взагалі по периметру поставити камери відеонаблюдення. І тоді ми ще закроємо з лівої сторони обзор на парк. Наскільки хватить. А скільки подібних парків є у районі? Є ще взагалі подібні, які треба також облаштовувати?
У нас очень хороший парк на жилмассиве Южном. По улице автозаводской 48 с той стороны, с этой стороны дом 34. И я вам уже говорил, что, опять же, по обращениям граждан, мы сделали в этом году проект дороги к улице автозаводской 48, там, где мы строим сейчас великолепную, по громадскому бюджету, вот эту великолепную площадку детскую. Там большая площадка. В этом году процентов на 90 она уже выполнена, и в следующем году она будет окончена. И там будет построена новая дорога. Сессия уже тоже выделила деньги, проект уже оплачен, экспертиза оплачена, и выделены деньги на строительство дорог двух по жилмассиву Южному, по автозаводской 13 и по автозаводской 48 и Новокузнецкой 13. Дитячий майданчик впродовж року і на наступний будується? Тобто це часу чи мало для будівництва майданчика, для встановлення? Чи він щось там особливе таке планується? Ви маєте в виду спортивний, який на автозаводській? Це цілий комплекс. Тобто не просто дитячий майданчик з гойдалками. Це спортивний, спортивний майданчик. Туди там встановлені вже тенісні столи і ограждення, стоять баскетбольні щити, гандбольні ворота. Ну там просто класно. Красиво. Користується попитом? Звісно. А як же? А вандалізм там не процвітає? Ну, поки воно не охочене і охороняється. Строїтелі. Тобто поки є охорона. Поки є охорона, так. Зрозуміло. А як буде забезпечуватись обслуговування таких майданчиків? Це ж теж компетенція. А виділяються деньги. Да. В зависимості від того, кому буде передано на баланс, балансоутримач буде повністю содержати цю площадку. От як ми на сьогоднішній день, ми отримуємо определену суму на год для содержання дитячих і спортивних площадок. І потім через тендер определяється організація, яка займається обслуживанням. Або багато взагалі у районі дитячих майданчиків Много, і спортивних да. майданчиків? 40 спортивних, 121 дитяча. Це для вашого району достатня кількість? Чи ще є все ж таки потреба? Ну, ви знаєте, у нас люди хочуть, щоб в кожному дворі стояли ці площадки. Но кожному хочеться, щоб зручніше да, було. Я вважаю, що це не цілесообразно. Якщо от на Пісках, допустимо, блок домов, там 6-7 домов, ну, достатньо одної-двох площадок. Хоча желаючі хочуть, щоб чуть ли не возле кожного під'їзду. Ну, але ці майданчики можна зробити більш такими цікавими для дітей. Тобто не маленькі, а... Ви знаєте, дуже хорошо, це коли зараз кооперативи і почали переходити госсектор в ОСМД, то у нас є приклади, коли люди вже самі встановлювали площадки і самі їх обслуговують. І таких прикладів на Пісках дуже багато. От у нас депутати Ігор Ніколаєвич Чумаченко і Ніна Ніколаївна Гурська, от вони являлись ініціаторами от цього движення. І от зараз вулиця у нас Водограйна 2, де посаджен парк, опять за шквер на Пісках. Благодаря Ніні Ніколаївні встановлена дитяча площадка. Ігор Ніколаївич теж на Пісках і на Космосі. Він тільки за год 12 цих площадок поставив. Ну, хороші, дійсно хороші, красиві площадки. Тобто можуть, в принципі, люди, якщо їм потрібно, встановити у себе конечно, в дворі? Конечно. Це якийсь дозвіл потрібен? Не треба ніякого дозвілу. Я скажу, якщо встановлюють ОСМД або кооператив на той території, яка їм відведена, вони там ставлять ці площадки. Ви також згадали, що у парку було встановлено зовнішнє освітлення, там 35 опор, да, якщо я не да. помиляюсь. Як в цілому у районі з освітленням? Темні плями залишаються чи зараз у Часно, вас все ні, ну, я думаю, що ні одного району в місті, який був 100% освітлений. Тому що у нас, я ж говорив, 8 тисяч дворів частного сектора. Тому у нас і проекти є на наступний рік, і в цьому році ми освітляли. И очень хорошая программа по отсыпке дорог внутриквартальных вот этих вот, которая раньше не было, буквально вот 3 года, как она стартовала, мы в этом году сделали дорогу по улице Реконструктивной, это от Космической и к 20-й школе туда. Вы знаете, когда только начали эту дорогу делать, люди как-то воспринимали, ну вот прошел трактор, канава, там все некрасиво. А когда отсыпали, все это укатали, ну, сейчас это автобан. И мы на следующий год планируем сделать это все возле онкологической больницы. Туда, к сожалению, ездит очень много наших граждан. А это тоже частный сектор. И мы хотим полностью по периметру сделать там дорогу вокруг онкології. Ви згадали про дороги. І цьогоріч у Комунарському районі, як ви вже сказали, приділяли увагу ремонту доріг досить велику. Ми знаємо, що у 2020-му розпочнеться будівництво нового автошляху. Це ділянка по вулиці Нагнибіди. Вона веде до онкологічного диспансеру, як ви тільки що сказали, та водночас з'єднує 2-й, 3-й, 4-й та 5-й мікрорайони на Пісках. Більше про будівництво акцентом розповіла заступниця голови райадміністрації Лілія Наріженко. Слухаємо.
Мы будем делать ремонт именно этой дороги. Нам выделили деньги. Мы все будем именно для людей, которые больные, которые там ходят и все. Почему дорога находится при аварийном состоянии. Поэтому председатель райадминистрации на выделенные деньги, которые выделил городской совет, решил, что основное – это вот эта улица, которую мы будем делать за деньги, которые выделены именно районной администрации, городским советом. 1200, там, по-моему, 1300 всего. То есть там небольшая площадь. По тем деньгам, которые нам выделили. Все эти деньги пойдут именно на эту дорогу. Нагадаю, що сьогодні спілкуємось з Олександром Кузьміним, головою Комунарської райадміністрації. Приєднуйтесь до ефіру за телефоном, що зараз на ваших екранах, або пишіть свої запитання на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. До речі, є у нас телефонний дзвінок. Алло. Доброго вечора, ви в ефірі. Ваше запитання, будь ласка. Я хотела узнать, я живу на Складской 2, рядом общежитие и профессиональный лицей сервиса, где обувная фабрика. Угу. В училище нету там спортплощадки, кусочек, там выходят, занимаются, натянут сетку, волейбол поиграют и все. Детям играть, в общежитии там много семей живет, негде играть. На Складской 2 тоже двор маленький, негде. А за общежитием там такая территория пустует. Там раньше фабрика хотела построить дом. А сейчас котлован уже нет, дом не строится, все. Территория не благоустроена. Дети там, вот я живу 26 лет, на этой площадке спортивная, или как она так называется, деревья растут и лежат бетонные плиты. Дети там играются, под плитами собаки живут часто. А запитання вот. Ваше в чому? Чи це пропозиція? Так, как благоустроить территорию? Можна детскую площадку там сделать или что-нибудь для детей? Дякуємо за запитання. Вже продовжуємо тему благоустрою і спортивні майданчики дитячі. Значит, та територія, яка возле ліцея сервіса, там відведена була під застройку многоэтажного дома, і пліти, які були завезені для будівництва цього дому многоэтажного. На сьогоднішній день будівництво там не начато, але земля відведена під застройку. Значит, мы выйдем, посмотрим, если есть какая возможность. Но дело в том, что не возникал вопрос о размещении там детской площадки. Там всего лишь один дом и общежитие. Можно это расценивать как звернення або пропозицію від мешканців району. Тобто, ну, є потреба в цілому, бачимо. Будем смотреть, да? Вопрос принят, поэтому однозначно специалисты выйдут районной администрации, посмотрят, обратимся к депутатам и по возможности, если действительно есть возможность ее там разместить, будем смотреть. Ну, у нас є ще один телефонний дзвінок. Mm. Алло, слухаємо вас. Вітаємо, ви в ефірі. Здравствуйте. У мене вопрос к меру району. Я по поводу площадки зони возле районного отдела поліції. То ви покосились освітительні, ржаві, дорожки розбиті. Мусор не убирается регулярно, постоянно грязище. Там много дітей гуляють. Когда будет наведен здесь порядок? Дякуємо за дзвінок. Ну, я вам хочу сказать, что не совсем объективная информация прозвучала. Дело в том, что вот эта парковая зона возле районного отдела милиции убирается каждый день. Убирается нашим зеленстроем. Участком зеленстроя. Там одно время работники зеленстроя оставили пакеты возле дерева, теперь они носят их на площадку, которая за районным отделом милиции. Трава там выкошена, деревья побелены. А дорожки разбиты? Ну, то, что дорожки, выедем, посмотрим, но порядок там наведен, и там всегда чисто. Я каждый день езжу по району, и когда еду с работы домой, туда я проезжаю как раз мимо райотдела. И у нас район разбит на 4 района. 4 заместителя каждый день объезжают район. И потом отдел жилищно-коммунального хозяйства собирается в 9 часов утра, подводим итоги и ставим задачи. Поэтому парк возле райотдела у нас в нормальном состоянии. То, что касается дорожек, да, там была раньше танцевальная площадка прямо напротив дома быта, рядышком. На сегодняшний день она не эксплуатируется. Лавки там стоят, урны установлены.
Значит, завтра же пошлю спеціалістів відділу жилищно-комунального хозяйства, пусть посмотрять. Стосовно в цілому доріжка, так, зауваження отримали ми доріжка, от як з тротуарами у районі в Комунарському. Тому що у парку Гагаріна, знаю, що привели до ладу і під потреби людей з інвалідністю також, от як з іншими тротуарами? Значить, по остальним тротуарам. Ну, ми таку позицію зайняли. Ми вначале зробили всі тротуари, які прилягають к остановкам. Вот у нас по улице Чумаченко мы начали... Наибольше популярный. Там, где собирается больше всего людей. Куда сходятся люди. И вот у нас людей. Теперь, да, мы устанавливали в прошлом году, в этом году ставили новые остановки, остановочные комплексы. И метров по 50 вправо и влево у нас вот эти вот дорожки справа-слева, они все сделаны. В этом году нам запланированы опять же деньги на тротуары. То есть деньги выделяются помимо... А сколько коштов? В этом году вообще выделено больше миллиона, 1 250 000. Это хорошая сумма. Для тротуаров. Это очень хорошая сумма. Поэтому работы будут продолжаться по тротуарам. Однозначно, много. У планах стоит место, где, про которое было назначено? Нет, нет. Пока не нет. И что еще хочу сказать, чтобы не было потом... У нас все мы ведем планово. Вот понимаете, как вот сейчас человек задал вопрос, да? Но этот вопрос прозвучал 26 декабря 2019 года. А у нас есть обращение 16 года, 17, 18. Поэтому вначале... Ну, то будет... у порядку черги, я зрозуміла. Пане Олександре, я перепрошу, у нас телефонний дзвінок знову, мусимо заслухати глядача. Алло, вітаємо вас, ваше запитання. Алло. Доброго вечора. Я живу в Комунаровському районі. Хотіла б поставити вопрос... Главе администрации, когда будет и что планируется на месте кинотеатра «Космос»? Это памятник архитектуры и кино. Там уже ночуют, наверное, представители не только на остановке кинотеатра «Космос» люди, но и в самом кинотеатре. Тобто доля цього об'єкту вас цікавить, так? І що буде на цьому місці? Спасибо вам большое. І вам дякуємо. Значить, по кінотеатру «Космо» інформація від департаменту комунальної собственності. На сьогоднішній день заключен договор з очередним орендатором. Значить, з предыдущим орендатором, починаючи з 2016 року, були суди. В кінечному ітогі договор розторгли. Сьогодні є новий орендатор. Договор подписан, в договоре указано, что это будет объект социально-культурного назначения. Все работы, которые касаются дальнейшего, начинаются с Нового года. Ну, до речі, у профільному департаменті міськради нам розповіли, на якому етапі нині знаходиться вирішення питання. Тож дивимось. На сьогодні будівля кінотеатру «Космос» є об'єктом права комунальної власності та на підставі відповідного договору оренди в грудні 2019 року була передана суб'єкту господарської діяльності в орендне користування. Наразі триває розробка проєктної документації, кошторисної документації орендарем щодо тих видів та обсягів робіт, які будуть здійснюватись ним на цій будівлі, оскільки вона, як ви знаєте, знаходиться в такому не дуже гарному стані. Цей об'єкт передано в оренду для розташування об'єкту соціально-культурного призначення. Дата конкретна, коли будуть розпочаті ремонтні роботи, наразі невідомо, оскільки, як я вже сказав раніше, сама документація, яка надає право на проведення таких робіт, поки що орендарем виготовляється. Це вже зона відповідальності орендаря, оскільки, згідно з умовами договору оренди, він має право здійснювати такі роботи. І, звісно, що обсяг робіт, порядок виконання цих робіт – це вже дещо залежить більше від нього, ніж від комунальної власності. Олександр Кузьмін, голова комунальської райадміністрації, вже за мить прокоментує почуте. А у нас є телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас. Вітаємо. Добрий вечір. Мені цікавить розмітка. Значить, це знаходиться вулиця Чумаченка. І це від ЗАГСа вниз, перекресточок. Вот там нету разметки, понимаете, это, значит, с правой стороны, когда переходишь к Располкому, значит, это подвижение городского транспорта, есть везде разметка, а для людей, чтобы перейти вот этот перекресточек в сторону Располкома, нету разметки никакой. Нельзя ли обратить внимание на вот этот участочек? Дякуємо за информацию. А можно попросить адрес дома, чтобы сориентироваться, где? Вверх, поднимаемся к ЗАГСу, да. Пожалуйста, 111, дает мой адрес. Угу. И вот мы как бы едем, и я смотрю, стоят пешеходы, они не могут
зорієнтуватися, перейти йому або ні, розумієте? Ну, я розумію ваш вопрос. Це, опять же, в продовження того, що я вам сказав, що ми поставили дві нові остановки, вони були от-от установлені. Значить, розмітка буде нанесена однозначно. А да. Коли? Коли? Коли можна буде починати розмітку? Деньги виділені, це буде весна. Угу. Тобто всі роботи заплановані на весну? Ну, а як зимою розмітку наносити? Щоб люди сміяли. Ну, такого не буде. Будемо все робити, як положено. Зрозуміло, що є технічні моменти. Да, з СНІПами, строїтельними нормами і правилами. А багато у вас таких місць, де потрібно оновити розмітку? А ми ежегодно обновляємо розмітку. І, кстати, останні роки дуже добре, починаючи з 15-16 року, гроші виділяються і на розмітку, і на колесоотбойні бруси. Ви, мабуть, обратили увагу, що по всьому місту, от у нас зараз ці колесоотбойники, вони приведені в більш-менш нормальне стан. Підварені, встановлені, люмінесцентною красочкою покрашені і с катафотиками, с вот этими. У нас в районе мы в прошлом году отремонтировали 7 таких полностью. Вот сейчас на выезде из Песков он стоял, ну, наверное, лет 15 не ремонтированный. Сейчас сделан красивый. А то, что касается разметки, мы ежегодно делаем разметку, опять же, по приоритетам. В обязательном порядке к окончанию, к началу учебного года это возле школ, садов и больниц. То есть те социальные объекты, куда чаще всего уходят дети, а вы же знаете, что самое травмоопасное – это дети. У нас вся разметка была в этом году сделана полностью. Вот эта женщина обратилась, мы обязательно сделаем и там разметочку, потому что там стоит уже новая остановка. И на следующий год у нас запланированы еще две остановки, там же по Северокольцевой, только в другую сторону уже пойдет, и по улице Сытого. И там мы тоже сделаем разметку. Разметка будет сделана однозначно. Це дуже добре, що такі плани є у вас. І у нас є телефон. Це потрібно робити, правильно. Да. Є телефонний дзвінок. Ще слухаємо вас. Вітаємо. Здравствуйте. Добрий вечір. Гаврилова, 18. Коли уберуть торговці овощами, які там займають територію метрів 50, ставлять два мікроавтобуса, вже кіоски себе поставили. Значить, стихійна торгівля. Да, торгівля. Виганяють, він то з'являється, то... Вы правильно говорите. Мы его постоянно оттуда убираем. И стихийки последние две недели нет. Выскочил он, был в эту субботу. Предупредили его последний раз. Официальное место... Что вы знали, он торгует каждый день. Он уже переместился, там киосочек есть. Да, он за бердянские колбасы. Да, он уже себе высыпал там площадку и торгует по микроавтобусам, ездит по тротуарам. То есть он никуда не спешит и не собирается уходить. Ну, мы его с одного места уже передвинем из того. Не, ну так его ж надо вообще туда, наверное, убирать, потому что у него там такая территория торговли же раздвинул. И возле мусорки стоит, торгует, что люди покупают, и не знают, что они там покупают. Спасибо. Согласен с вами, да, однозначно. Работа по борьбе со стихийной торговлей у нас не прекращалась. Вы обратите внимание, на Запорожье Первом мы сейчас убрали людей уже с тротуара, и они зашли полностью на рынок, на одну территорию и на другую территорию. По улице Нагнибиды, там торговали возле 18-го дома, да, теперь переместился вот туда, вот за киоск, за бердянские колбасы. Там надо посмотреть, там отводилось место под торговлю, я не могу вам сказать точно, там под киоск или под торговлю такую, под лоточную. Я гляну, и мы вам дадим информацию однозначно. Телефон, по которому вы перезвоните, 287-09-60. Это мой прямой телефон. Я вам отвечу. Можете еще раз повторить? 287-09-60, либо 287-09-65. Приемная. Ну, а чому так складно зі стихійною торгівлею? Тобто неодноразово прибирали цього торговця, а він знову повертається? Не тільки цього. Хоча є місця. Поліція не допрацює, чи що? Вы знаете, тут совместные усилия. Вы, наверное, смотрели, да, пресс-конференцию. Вот у нас в Коммунарском районе у нас больше всех протоколов составлено по стихийной торговле и по благоустройству. Ну, к сожалению, ну, как вам правильно сказать, наверное, люди выходят от того, что их приучили к тому, что это безнаказанно в свое время было. И очень сложно в той ситуации, когда... Вы знаете, я не против того, чтобы, допустим, с дачи со своей там бабушкой, с дедушкой где-то на рынке бесплатно, там, чтобы с них не брали местовое, продавали. Но когда выезжают, вот правильно мужчина сказал, бусиками целыми, это же видно, что это организованная торговля. И, к сожалению, ну, не так просто составить протокол на такого человека. То прав нет, то документов нет. Ну, ведется... Каждый день. Стало хоть меньше. Каждый день. Намного меньше. По крайней мере, Запорожье Первое почище стало тоже... Гаврилова почище, ну, зараз вона Водограйна називається. Пане Олександре, є ще телефонний дзвінок. Так, да, пожалуйста. Алло. Алло. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Здравствуйте, мене звати Олександр, я проживаю в Комунарському районі. У мене такий вопрос.
А вот дело в том, что у нас очень много людей с ограниченными возможностями. И вот интересует, как будет обустроено ли вообще будет обустроено пандусами въезд в парк Гагарина и саму администрацию, саму администрацию нашего. Будет ли построенный пандус в ближайшее время, желательно по всем нормам, а не так, чтобы это было с невозможностью для инвалидов, колясочников и так далее. Это первый у меня вопрос. Mm-hmm. Что будет происходить с девятиэтажным зданием, которое стоит на Александровском рынке, потому что он входит абсолютно эстетический вид. То есть либо он будет благоустроен, либо будет сноситься, это тоже вопрос интересует. Еще интересует, будет ли реализован проект аквоарка. Вот, допустим, при входе в парк Гагарина могли бы поставить аквоарку. Летом, знаете, все у нас очень жарко. Люди могли бы проходить. Это в Европе очень новомодные такие вещи. И вообще у нас в Виннице тоже такое построили. Летом люди проходят в этой аквоарке, охлаждаются таким. Ну, очень приятно и очень красиво. Можно ли ответить на все эти вопросы? Да, конечно. Спасибо. Да, дякуем вам за это. Давайте, Александр. Да, очень хорошие, кстати, вопросы. Видно, что человек действительно живет и переживает за район. Я вам даю такую информацию, Александр. Вы, наверное, давно не были в парке Гагарина. Пандусы есть уже и справа, и слева. Мы закончили. В прошлом году был построен пандус, причем очень хороший, как вы говорите, европейский, с поручнями. Там питання ще в тому, що, щоб вони були комфортними. Комфортні, якраз хороші. Щоб туди можна було да, зайти. Значит, з вулиці Северокольцевой був построений ще в прошлом году. В этом году пандус построен з виходом на вулицю Чумаченка. В здании районної адміністрації, значит, пандус є. Он у нас со двора, не з центрального входа, а со двора, там, де знаходиться управління труда і соціальної защиты населення. Но у нас є план реконструкції території улицы Чумаченко, 32, проект, который мы начнем в следующем году, и здание районной администрации. И в этом проекте предусмотрен пандус центрального входа. Он будет размещен с правой стороны и заходить со стороны автостоянки, там, где люди подъезжают к зданию районной администрации. Есть проект, проект с экспертизой, и он частично уже выполнен. То есть, если будут... Но, к сожалению, денег на следующий год на ремонт не заложено, но пандус есть и в районной администрации, ну, с входа со двора, и в парке Гагарина. Что касается аквоарок, аквоарки проектом в парке Гагарина не предусмотрено, не знаю, к сожалению, к счастью. Но... Ну, вы знаете про такую, так? Конечно, знаю, я видел такие арки. Все, ну, кому-то нравятся они, кому-то они не нравятся. Не плануется в районе охолоджувати мешканців. Не-не-не, такого, у нас, такого у нас нет. І второй вопрос. На Олександровському ринку будівля, яка псує зовнішній вигляд. Значить, Олександровський ринок – це територія частна, частне володіння. Значить, то, що касається цього здання, це здання на сьогоднішній день, там остекління, я не знаю даже, хто її зробив, но інформації по цьому зданию последней у мене нет. То есть будут его сносить, либо не будут. На сьогодні оно стоїть на території Олександровського ринку. Територія знаходиться в оренді у частного предпринимателя. Ну, тобто це не в вашій компетенції і... В компетенції районної адміністрації все, що відбувається на території району, це абсолютно все. Но на сьогоднішній день останньої інформації о судьбі цього дому у мене немає. Значить, якщо Олександру цікаво, перезвоніть, я буквально завтра в кінці дня готов вам дати відповідь. Ну, а номери ви вже сказали, можете їх повторити. 287-09-60 і 287-09-65. Ну, взагалі приємно, коли чоловік дійсно чувствується, що заботиться районі. Ну, до речі, про район, про мешканців і турботу. Як новорічні свята збирається район відзначати? Можливо, якась культурна програма, куди можете запросити власне мешканців? Планується. 19 числа в 15 часов ми відкрили нашу районну ёлочку. Кстати, спасибо большое предпринимателям, которые помогли в организации ёлки. У нас там почти 300 метров гирлянды висит, очень красиво, и горсвет повесил, все. Мы в районе проводили конкурс в школах, все 17 школ приняли участие на новогоднюю игрушку, потом пригласили детей в здание администрации, поздравили, вручили подарки, вручили грамоты. Ну, вы знаете, когда стимулируют. Уже святкуете? Да, мы сплошной праздник, начиная с лета. У нас же еще летом в парке Гагарина по субботам и воскресеньям были мероприятия. У нас же в районе есть Центр молодежи и школьников, директор Хвастик Михаил Владимирович. У нас там больше 30 кружков, причем бесплатные. И поэтому дети с удовольствием, кстати, выступают. Мы потом убрали воскресенье, потому что ну, сложно родителям и в субботу, и в воскресенье выходить. И в воскресенье вечером людей уже меньше намного. Основной день – это суббота. Пятница еще люди с работы, так все. Вот в субботу людей очень много. У нас там очень хорошая сцена в парке Гагарина. И туда детки приходят, и с удовольствием у нас программы, причем бывают до полутора часов. От 40 минут до полутора часов. Плюс в парке Гагарина, вот извините, я займу еще немного времени. У нас уже нас на, не так багато, вже на протяжении многих лет
У нас каждую суботу, начиная с весны и по осень, танцуют ветераны. Цього, в цієї суботи будуть танці? Холодно уже. Холодно вже. Холодно, да. А по хорошей погоде. Погода ще не зимова. І ви знаєте, я думав там, ну как, я всю жизнь прожив в Коммунарському районі, как, було менше. А зараз збирається до 100 чоловік. І от що саме інтересне, є вже приклади, коли люди створюють сім'ї прямо. Я серйозно говорю, пенсіонери одинокі ходять, танцюють і створюють сім'ї. Це приємно. І зараз, після того, як зробили благоустройство, зробили ми там, оставили дерево посередині, поставили лавочки по периметру, і тепер там більше 50 чоловік може сісти одразу, ну, присісти, хто устав, все. Ну, класно, вийшло, ну, хорошо, дійсно. Пане Олександре, я дуже дякую вам, що ви завітали. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Олександр Кузьмін, голова Комунарської райадміністрації, був сьогодні гостем «Акцентів». Далі на телеканалі ЗЕТ новини, а о 18:30 не пропустіть програму «Черговий по місту». Спеціальний гість – заступник міського голови Роман Омельянович. Тож готуйте йому свої запитання і телефонуйте до студії. А ми з вами зустрінемось завтра. Гарного вам вечора і хай щастить!